одночасно перевозити більше 10 людей у трамваях, тролейбусах, автобусах та маршрутках. Відсьогодні заборонено. Чи дійсно водії дотримуються цього правила, журналісти Суспільного перевірили. О пів на восьму ранку, не дивлячись на карантин, на кінцевій зупинці громадського транспорту вишукуються черги, аби дістатися до роботи. У людей запитуємо, чи знають вони про нові обмеження в роботі автобусів та маршруток. Реакція на карантинні заходи різна. Спокійно, нормально. Я не боюся. Я ставлюся до цього спокійно, не боюся. Навіть якщо буде більше 10 людей, сяду та поїду. Боюсь. Я боюся, втім, якщо буде більше 10 людей, то, звісно, не вийду із транспорту, а на свій страх та ризик. Зауваження водію робити немає сенсу, бо ніхто не відреагує. Люди все одно будуть заходити. Я маску не використовую, але коли приїду на роботу, то ретельно вимию руки. Чесно кажучи, ну а як дістатися до роботи? Я буду їхати у будь-якому випадку. Обмеження кількості людей має бути, але не 10 людей для маршрутки. Це неправильно. Людям треба на роботу. Дитячі садки закрили, школи, ми це розуміємо. Але якщо дитину немає з ким залишити, батькам треба покинути роботу, аби бути із дитиною. Ось як бути цій родині. Тому ці обмеження – це повна маячня. Втім, є й ті, хто обмеження підтримує. Любов прямує на роботу, озброївшись захисною маскою. Каже, якщо в автобусі побачить більше 10 людей, чекатиме наступний. Я ще працюю, їду вранці та ввечері повертаюся. Стараюсь вийти з роботи раніше, або ж якщо люди з заводу виходять та автобус переповнений, намагаюся сісти в куточку. Сьогодні, якщо буде 10 людей в автобусі, чекатиму наступний. Буду першою. У комунальному автобусі розмістили оголошення з інформацією про нові обмеження, де зазначено, що більше 10 людей перевозити заборонено. Ось, дивіться, можете почитати. Обмеження діятиме з 12-ї години. А якщо будуть заходити більше 10 людей, якими будуть ваші дії? Та які? Ніякі. А от деякі водії маршруток, приватних фірм-перевізників занепокоєні через нові обмеження. Аргументують тим, що їм не компенсують витрати на пальне. Тож у зв'язку зі зменшенням пасажирів можуть постраждати фінансово. Єдиним правильним для себе рішенням вважають тимчасово зупинити роботу. Ні. Не будемо виходити. Ми не будемо виходити, будемо стояти, поки не закінчиться ця криза. Ми купуємо пальне за свої гроші, нам же ніхто його не дасть. Якщо перевозити по 10 людей, то навіть на пальне не заробиш, а на солярку треба 1200 гривень щоденно. І от де їх взяти? Відсьогодні заборона на перевезення одночасно більше 10 пасажирів почала діяти на всій території країни. Вона торкнулася як комунальних, так і приватних перевізників, зокрема й службового транспорту, заводських автобусів. Неподалік зупинка громадського транспорту у Шевченківському районі зупиняється автобус одного із запорізьких підприємств. Звідси він забирає співробітників заводу щоденно о 8-й ранку. Нас в автобусі небагато, близько 10 людей завжди. Автобуси курсують у різних районах. Він же не один на все місто, тому нас небагато в ньому. Постановою Кабміну заборонили також залізничні, авіа та автобусні пасажирські перевезення. При цьому «Укрзалізниці» дозволили здійснювати окремі пасажирські рейси всередині країни. Втім, рішення в кожному з цих випадків буде здійснюватися окремо за погодженням Міністерства інфраструктури та охорони здоров'я. Відсьогодні залізничний вокзал Запоріжжя Перше зачинений. Потяги та електрички не курсують. Продовжують працювати лише каси. Тут ті, хто придбав квитки до початку карантину, мають можливість їх повернути. Якщо купували за допомогою онлайн-сервісу, гроші повертають на картку впродовж 3 днів. Якщо ж квиток придбаний у касі, готівку повернуть протягом 90 днів. Я розраховувалась карткою, і на картку зараз касир мені зробив усі бланки, і впродовж 3 днів. На картку повертаються гроші. Я в касі в Зізі купував. Я купував тут, в касі. Пояснили, не так, як, наприклад, зазначено в «Укрзалізниці». Там квитки здають протягом місяця, з моменту, коли скасували потяг. А тут треба здати квиток до відправки за добу. От я сьогодні прийшов і здав за добу. А щодо повернення грошей, сказали, що коли карантин закінчиться, звертатися в період 90 днів.
А от тим, хто планував вирушити з автовокзалу Запоріжжя, пощастило менше. За словами запоріжанки Вікторії Мовчан, про те, що їхній рейс до Херсона скасований, пасажирів не попередили. Автобус мав виїхати о 12-й, але так і не приїхав. Відтепер змушені пересуватися на таксі. Ні, ми не купували. Квитки ми не купували та не повертали. Нам сказали, що буде їхати не з автовокзалу, а стане тут поруч, біля супермаркету. Звідти мав забрати усіх бажаючих поїхати. Але так ніхто й не приїхав. Я інвалід второї групи. Я інвалід другої групи. Чоловік зовсім сліпий. Нас викликали на операцію, а повернутися не можемо. Наш останній потяг вчора поїхав. От як нам доїхати? А автовокзал закритий. Ніяк ніхто не пояснив. Будемо ночувати під вокзалом, бо що нам залишається? Мені немає куди йти, тут немає знайомих. Нагадаю, постанову обмежити приміське, міжміське, внутрішнє, обласне та міжобласне сполучення Кабінет міністрів ухвалив 16 березня. Документ вступив у дію сьогодні, 18-го, та діятиме до 3 квітня. Юлія Сенна, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.